На СТВ час новин. Головні факти на 12.45. Російський агресор активізувався. Ворожий вогонь забрав життя одного українського воїна. Ще один поранений. На світанку вперше у цьому році ворог відкрив вогонь з реактивних систем «Град». Окупанти обстріляли позиції українських армійців біля Лебединського. Атака тривала понад годину. За цей час бойовики випустили по українських позиціях 40 реактивних снарядів. Загалом вже від початку доби російські найманці 8 разів атакували позиції сил АТО. Біля широкі ноги Попасної противник відкривав вогонь з артилерії калібру 122 мм, а з потужних мінометів атакував захисників Новотроїцького, Водяного та Широкіного. Спалахи видно, скуди йдуть, коли працюють міномети. За моста десь кілометра сюди, наверное, півтора, може два. Видно спишки непогані, коли міномет працює. Вони одиночними пострілами, десь минута-дві, може, задержки йде. Політичних баталій в парламенті сьогодні не було. Це більше схоже на день Володимира Гройсмана у Верховній Раді. Він був один від урядовців. Перш за все, прем'єр підтримав виконувачку обов'язків міністра охорони здоров'я Уляну Супрун і заявив, що закон про антикорупційний суд треба ухвалити вже в травні. Головні меседжі прем'єра чув Василь Софіанюк. Привіт, Патро. Справді, сьогодні був не такий звичний для п'ятниці година запитань до урядовців чи звіт уряду, а найбільше на центральній трибуні був сам прем'єр Володимир Гройсман. Майже 20 хвилин він спершу звітував, такий міні-звіт своєрідний перед народними обранцями. Ну, а вже потім традиційно пішли і самі запитання від слуг народу. У своєму виступі Володимир Гройсман повідомив про зростання економіки, про заплановані на цей рік ремонти доріг і загалом те, що насамперед потрібно зробити для держави. А коли вже пішли запитання від самих народних обранців, то лунало і чимало критики. Приміром, від Самопомочі запитували прем'єра, як розцінювати його виступ. Чи це справді ось такий звіт уряду, чи це просто чергова година запитань до урядовців. І ще дорікали, що не помітили вони, як ремонтують дороги в Україні. Начебто вони їм більше нагадують атракціони у американські гірки. Пропоную послухати запитання від депутатів і відповідь прем'єр-міністра. Ви коли прийшли до влади 2 роки назад, ви говорили про наведення ладу на митниці і про будівництво доріг. Дороги зараз, коли зійшов сніг, це американські гірки, а митниця, там панують зараз правоохоронці і контрабандисти. Будь ласка, надайте нам зараз звіт про податкову і митну політику вашого уряду. Що зроблено було? Звіт уряду, український уряд публічно презентував 15 лютого 2018 року. Він знаходиться сьогодні в парламенті, є доступний для вас, ви можете його вивчати. Тому, будь ласка, вже 2 місяці у вас було його почитати. І уряд України завжди готовий звітувати в будь-який момент і в будь-якій аудиторії, що ми робимо постійно. Також прем'єр додав, що ті дороги, які було відремонтовано за останні 2 роки, можна, приміром, побачити у Київській області, в Одеській області або у Львівській. Саме на це варто звертати увагу. А от те, що попередні роки потрібно було мільярди гривень витрачати на дороги, але цього не робилось, ну, це, власне, питання не до цього Кабміну. Даний кабінет міністрів робить все, що необхідно, запевнив прем'єр. Також відповів на традиційне запитання цього разу від опоблоківців, а чому досі не призначений міністр охорони здоров'я? На що Володимир Гройсман запевнив, що як тільки коаліція визначиться, буде необхідна кількість голосів, тоді будуть вносити цю кандидатуру вже на голосування. А ще він запевнив, що своїми діями Уляна Супрун показує, що все вони роблять правильно. Розпочали реформи і просто поламали попередні корупційні схеми. Адже прем'єр натякнув, що попередні роки ті, хто очолювали охорону здоров'я в Україні, насамперед дбали про те, аби сісти на потоки щодо закупівлі ліків і щодо тендерів. А от зараз, нарешті, почали реформувати охорону здоров'я. Ось така була відповідь прем'єра. Ну і, власне, ще була цікава його відповідь щодо доріг і доволі емоційна. Пропоную послухати. Це було величезним злочином перед державою – брати борги і невідомо, куди їх дівати. І дороги не ремонтувались. Дорога може стояти 10 років і потім знищитись. Якщо хтось в цій залі хоче сказати, що саме із-за мене зруйнувались дороги, то, можливо, ще із-за мене зруйнувався Радянський Союз? Я можу сказати, що я не той, хто буде прикривати реальний стан справ. Ось такою емоційною видалася сьогоднішня п'ятниця і звіт прем'єр-міністра у парламенті. Додам також, що наступні 3 тижні депутати працюватимуть в округах і в комітетах і зберуться вже аж через 3 тижні на засідання пленарні. Ось такі новини. Петре.
З нами був Василь Сафянюк. Дякую. 3000 порушників міжнародного права 60 країн зібрала Росія у загарбаному нею Криму. Йдеться про заявлену окупаційною владою кількість учасників так званого Ялтинського міжнародного економічного форуму, який останні 3 роки організовує Кремль. Учасники зібрання – бізнесмени та посадовці з Росії та інших держав, зокрема, як хваляться організатори, з країн ЄС. Тільки точну кількість усіх таких гостей, які саме політичні сили, вони не називають. А серед промовців були депутат Бундестагу Маркус Фронмайер з ультраправої партії «Альтернатива» для Німеччини та заступник мера австрійського міста Лінца Детлеф Фімер. Нагадаю, всі ці люди приїхали на півострів незаконно, не узгодивши відвідини з Україною, а отже порушили правила перетину адміністративного кордону з Кримом. Зробити Африку ручною намагається Кремль. Туди відправили російських найманців. Цього разу політтехнологів. Про це з посиланням на власні джерела повідомляє видання «Комерсант». Російські консультанти вирушили в африканські країни, де найближчим часом відбудуться вибори. Загалом таких країн 14, зокрема Зімбабве, Лівія, Кенія, Мадагаскар, Нігерія, Південно-Африканська Республіка і Чад. Скільки саме російських політтехнологів стали заробітчанами в Африці, не повідомляють. За даними ЗМІ, фінансує операцію Євген Пригожин, якого пов'язують із сумновідомою фабрикою тролів і приватною військовою компанією «Вагнер». Україна має перспективу стати членом Євросоюзу за умови, що відповідатиме певним критеріям. Зокрема, йдеться про дотримання фундаментальних свобод і прав людини та забезпечення верховенства права. Про це пишуть у підсумковому документі сьогодні дводенного засідання парламентського комітету Асоціації України ЄС, який завершився напередодні у Страсбурзі. Його учасники також порекомендували, щоб європейські прагнення Києва були відображені у тексті підсумкової декларації саміту Україна-ЄС, що відбудеться у липні. У Єревані тривають масові протести. З самого ранку сотні активістів вийшли на вулицю, щоб перекрити автошляхи. Активісти вимагають звільнити екс-президента Сержа Сарксяна з посади прем'єра Вірменії. Напередодні один з лідерів опозиційного руху Нікол Пашинян закликав мітингувальників продовжити акції громадської непокори, зокрема перекривати дороги вантажівками. Поміж тим, вранці поліція затримала одного з лідерів опозиції та ще, за попередніми даними, 16 активістів. Нагадаю, в Вірменії вже тиждень тривають масові протести. Активісти виступають проти Сержа Сарксяна, якого парламент країни затвердив на посаду прем'єра, незважаючи на протести. Російська влада цілеспрямовано намагалася дезінформувати світову спільноту щодо катастрофи рейсу MH17, збитого над Донбасом 2014 року, і повісити все на Україну. Про це пише впливова британська газета «Таймс». Росіяни поширювали 8 фальшивих версій трагедії, і всі зі звинуваченням української сторони. Деякі відверто абсурдні. Наприклад, в одній з збиття пасажирського літака порівнювали із вбивством 1914 року спадкоємця Австро-Угорського престолу герцога Фердінанда, яке стало формальним приводом для початку Першої світової війни. Росіяни нав'язували думку, наче українці навмисне збили малазійський «Боїнг», аби розв'язати конфлікт світового масштабу. Дані про фейкові версії подій, розроблені Кремлем, були отримані з електронної пошти радника Путіна і куратора бойовиків на Донбасі Владислава Суркова. Його пошту зламала спільнота українських кіберактивістів, відомих як «Український кіберальянс». Ryanair прийшов до України. На своїй сторінці у Фейсбуці в прямій трансляції президент Петро Порошенко привітав із цим усіх українців. Відтепер компанія буде здійснювати рейси зі Львова. За словами Петра Порошенка, загалом ціна квитка згодом становитиме нижче 40 євро. Глава держави наголосив, що перші польоти очікують вже у жовтні. Втім, не виключає, що авіакомпанія в Україні наповну запрацює навіть раніше. Україна втрачає мільярдні прибутки на туризмі, бо не піклуються про архітектурні пам'ятки. Ну от хто поїде дивитися на занедбані і захаращені садиби та церкви? Ніхто. А їх в Україні чимало десятків. От на Харківщині згоріла найстаріша садиба Лівобережної України. Від пам'ятки національного значення 18 століття не лишилося нічого, крім фасаду. Однак історики впевнені, що реконструкцію ніхто проводити не буде. Чи оживе садиба, дізнавалась Тетяна Доцяк. То вот эти вот металлические связующие детали, которые проходят внутри стены, они разрушены. Видимо, температурой, огнем. Старовинна садиба Шидловських 18 століття. Архітектурна пам'ятка національного значення. Простояла майже 250 років і згоріла вщент за один день. Жах. Жах просто. Понимаете? Я настільки розстроїлась просто до сліз, коли узнала, що ця усадьба горить.
Здесь, если бы вот за этим всем ухаживать, это, конечно, очень уникальное здание и парк. Палац Шидловського – приклад французького класицизму. Був єдиним збереженим на Львобережжі. У 90-ті роки садибу законсервували, вікна заложили цеглою. Однак жодного охоронця тут не було. І потрапити всередину міг будь-хтогось, наприклад, в такі діри у підвалі. Вигоріли дах, перекриття, сходи, осипалася ліпнина. Залишилися лише стіни фасаду, та й ті потріскали. Все можна відновити, запевняють чиновники. Конструктивна схема здання така, що ми його, безусловно, спасемо і відновимо. Якщо зараз в рамках програми ми знайдемо средства, хоча б першочергові, ми його повинні відновити. Історики ж впевнені, на відновлення треба кілька мільйонів доларів. Реконструкції не буде. День, коли, кстати говоря, був пожар здесь, був пожар в Гійовці, склалось таке впечатлення, що властям якраз таки потрібно відсутствие цих пам'ятників, для того, щоб не займатися вот этой вот охраной і изыскивать средства на їх підтримку, восстановлення. Яскравий приклад – ця старовинна садиба 19 століття Задонських у Великобурлуцькому районі, нині тут гуртожиток. Отут воз заходили, хтось біля яка то саме була, фоє було, чи оце зал. Дерев'яна обшивка, білі стіни, світлі кімнати, оранжереї, сад, теплиці були наче королівськими. Так про садибу розповідала прабабця пані Галини. Прислужувала пані, казала, пан і пані були дуже хороші, вони не обіжали ні людей. Нікуди. Нині ж тут, як і в часи кріпацтва, опалюють будинок дровами. По воду ходять на сусідню вулицю. За десятки років тут не було жодного будівельника. По воду сюди, прямо туди, де такі колодники. І саме в такому стані зараз чи не кожна історична пам'ятка Харківщини. Факти створили карту історичних пам'яток, які руйнуються на очах. Старовинна садиба князя Святополка Мирського в Люботині постраждала від пожежі. Палац Павлових занедбаний. Дерев'яна садиба Куликівського, що сарай. Дворянський будинок в селі Лютівка без вікон і дверей. Наталіївка, резиденція Харитоненка, палац не зберігся. Господарські будинки руйнуються. 200-річна Шарівка, садиба цукрового короля Леопольда Кьоніга. Гроші на реконструкцію розікрали. Історичні пам'ятки могли б приносити регіону мільйонні прибутки, кажуть історики. Однак ще з десяток років такої недбалості і побачити їх можна буде хіба що на фото. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти ICTV. У столиці почали активно ремонтувати дороги та прочищати дренажні системи. Водіїв попереджають про можливі проблеми на вулиці Борщагівській, Олени Теліги, Палаці спорту та на Південному мосту і Поштові. Щоправда, сьогодні зранку було більш-менш вільно навіть на найскладніших ранкових напрямках, приміром, на мосту Патона. Складніший трафік буде традиційно у другій половині дня, коли водії на вихідні виїжджатимуть за міст. По тротуарах їздимо. Правда, скільки займаєте роботи? Ну, полчаса і в центрі. З початком теплого сезону у Львові наче в пустелі сніг зійшов, і тепер у місті час від часу здіймається піщана курява. А все через те, що піскосуміш, якою рятували дороги від ожеледиців взимку, не прибрали навесні. Від пилюки страждають люди і рослини. Комунальники кажуть, цього року використали рекордну кількість солі з піском. Через це не встигають прибрати. Але містян то не заспокоює. Сніг зійшов, але сліди залишились. Після зими культурна столиця радше нагадує приморське місто. Тонни піскосуміші, якою посипали траси взимку, на дорогах, тротуарах і газонах. Подекуди комунальники змітають їх у пакети, втім більшість лежить у таких кубках просто неба. Пісок розносить вітер, і всім цим дихають люди. Кубки замили та не вивезли. До того ж, вулиці після прибирання мали б зволожувати. Поливальних машин у місті 9. Та побачити їх у роботі не вдалося. Дихати важко, а пил осідає на машини, рослини і все навколо. Взуття кожен день миємо, коляску миємо кожен день. Одяг брудний, в роті навіть відчувається, що пісок жуємо. Комунальники замість того, щоб складати це і вивозити, вони спростили собі роботу, засипали всі ці залишки піскосуміші в лунки під дерева від церкви Анни до СІЗО. Близько 30 мішків зібрали. Люди нарікають на бездіяльність комунальників, тож до справи взялися активісти. Вони самі очищають від піскосуміші ґрунт навколо дерев, адже певні, пісок із сіллю не пропускає воду в коріння. Люди склали петицію, аби змусити комунальників піскосуміш замінити на екологічніший матеріал. Екологи твердять, суміш не лише шкідлива для здоров'я, а й блокує дощоприймачі.
тож вода сюди стікає повільніше. Додають, за кордоном вже давно знайшли альтернативу, зокрема гравій. Коли наступає весна і коли потоки води йдуть, вони її не змивають, тому що в неї певна маса, вага, і вона залишається. Пройшли період дощів, весна, і після цього за кордоном спеціальні служби цю крошку збирають і знов багато-багато разів використовують. Ця крошка вже не потрапить в каналізацію. Дуже просте рішення. У міськраді запевняють, що шукають альтернативу. Та це буде не гравій. На вузьких вуличках Львова його буде важко прибирати. Піскосуміш можуть замінити на технічну сіль. І це коштуватиме 2000 гривень за тонну замість 400 гривень. Так, буде якась альтернатива. Ми зараз не можемо сказати, чи це буде 100%. Ну, швидше за все, 100% не буде, тому що піскосольна суміш все одно потрібна на складних ділянках в мінусовій температури. Так, це на підйомах, на спусках. За зиму місто використало рекордну кількість піскосуміші – 15 тисяч кубічних метрів. Повністю прибрати місто від бруду чиновники обіцяють за 2 тижні. Марина Пітиляк, Антон Лакіза, «Факти ICTV». І це не всі факти. Дивіться далі у випуску. Вони задихаються від смороду. Виробники деревного вугілля на Вінниччині труять людей. Посміхнутися ніколи не пізно. У мотиваційній рубриці Євген Гашенко. Він не живе, якщо не жартує. Якісно схуднути і м'язи привести до ладу. Андрій Ковальський розкаже, як правильно накачати спину та плечі. На Вінниччині люди задихаються від смороду. Поблизу містечка Шевченкове підприємці роблять деревне вугілля. Там щодня коптять десятки діжок, а увесь дим та сморід накриває людей. Звідти вже родинами тікають, бо жити неможливо. Не один рік громада вимагає закрити виробництво, але їх не чують. Бізнесмени мають усі документи і платять податки до сільського бюджету. Але це не головне. Екологічне законодавство взагалі не регулює такий вид діяльності. А отже, і претензії не приймаються. У конфлікті розбиралась Ірина Цимбал. І цим ярком це все йде сюди, на наше село. Це так здається, що далеко, а воно по повітрі, ось за цим лісом, отут зразу ці бочки. Наталя Мельник живе через річечку від підприємства, що вже роками випалює у лісі деревне вугілля. Це трохи більше кілометра. Жінка переконує, як тільки виробництво запускається на повну потужність, немає чим дихати. Її сусідка Марія Доценко через постійний сморід взагалі збирається тікати із села. Ми ось зараз шукаємо житло вже в районі. Шукаємо, щоб, бо не можна тут бути. Та дихати не можна, в горлі дуже душить. Війну із випалюванням деревного вугілля у невеличкому Шевченковому і Лінецького району почали декілька років тому, коли вже сморід став нестерпним і коли там запрацювали десятки діжок. Тепер на підприємстві їх близько 30, хоча працівники запевняють, у день більше як 2 не запускають. Так що багато. Їх всіх невозможно зарадити дровами і це. А де дрова берете? Привозять. Так само запевняє помічник власника підприємства. Мовляв, за нормативами одночасно понад 5 діжок працювати не може. Було в нас дуже багато перевірок, видали дозвіл, порушень ніяких не було виявлено. Люди ж переконують, що сезон, а це весна-літо, вугілля випалюють практично безперервно. Як доказ, забруднені смолою джерела та ліс. І аби на проблему звернули увагу, писали і їздили в усі фахові департаменти. Ви ж обіцяли, там є ще річка, там є ще і ліс, і все ж, і ми задихаємося. То як могли дати сертифікат на ці саморобні бочки? У Бондурівці, де працює підприємство, кажуть, ніякого смороду не чують. То все йде до сусідів у село Шевченкове. Тому сільська рада і дала ділянку під виробництво. Тим паче, що власник сплачує усі податки. Екологічного податку там не велика. Така сума, якщо я не помиляюсь, десь, мені здається, за рік там певне буде 1500, ну може 2. Дозволи справді є, запевняють екологи, але насправді законодавство України чітко не прописало, як і на якій відстані від населених пунктів можна розташовувати таке виробництво. Законами України такої вимоги, що стосується саме випалювання дернового вугілля, немає. На сьогоднішній день є просто норми законодавства, накази. Люди з Шевченкового готуються до поїздки у Міністерство екології, аби там знайти відповіді. Та, як кажуть екологи, виробництво деревного вугілля – це проблема, з якою без втручання закону неможливо навести лад. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, «Факти ICTV».
Жоден закон не забороняє людині жартувати. У фактах мотиваційний день з Ольгою Ніколайчик. А в гостях Євген Гашенко, який вважає себе щасливою людиною, бо вміє гуморити і дарувати людям посмішки та позитивний настрій. Заряджайтесь разом з нами. Ранок – найкращий спосіб запрограмувати себе на нові звершення. Знання та історії успішних людей підштовхують до дій. У нашій рубриці «Мотиваційний ранок» ми традиційно запитуємо у відомих людей, хто або що мотивує їх. Йому майстерно вдаються будь-які перевтілення. Він знає про гумор все і навіть більше. Веселий та кмітливий наш гість сьогодні – актор дизель-шоу Євген Гашенко. Доброго дня, Євгене. Ну що, поспілкуємось? Давайте. Ваш найкращий спосіб прокинутися. Що спосіб проснутися – це контрастний душ. Що або хто мотивує вас зранку? Зранку мене мотивує мій син. Я коли прокидаюсь і бачу, як він радіє кожному новому дню, я розумію, що також треба робити це і мені. Який він? Сніданок гумориста. Завтрак гумориста обикновений. Овсянка, салатик, ну, должен быть полезный обязательно, потому что чувство юмора требует большого количества энергозатрат. Гумор справді подовжує життя? Без юмора невозможно ни на работе, ни в семье, да вообще нигде. Если что-то не получается, попробуйте подойти к этому вопросу с юмором, я думаю, все получится. Зміни, яких нині потребує країна? Любите свою страну. А не рассказывайте, как здесь плохо, и вот там хорошо, где нас нет. Начните со своей страны, делайте по чуть-чуть каждый в своем дворе, в своем городе, и тогда в стране все будет хорошо. Якими власними досягненнями пишаєтеся? То, что я делаю на сцене, то, что наш коллектив делает на сцене. Мы радуем людей, дарим им хорошие позитивные эмоции, тем самым продлеваем жизнь. Я этим очень горжусь, что мы занимаемся тем, что у нас получается лучше. Які досягнення вважаєте невдалими? Каждый день какие-то ошибки происходят со мной, какие-то неудачи, но, как говорят, неудача – это шаг на пути к удаче, к успеху. Фильм або книга, що мотивує вас і чому? Фильм называется «В погоне за счастьем». В главной роли с Уилл Смитом. Фильм очень интересный и действительно мотивирует людей на то, чтобы не расстраиваться за неудачи. Ваша власна формула успеху? Формула на самом деле простая. Улыбайтесь каждый день, думайте о хорошем каждый день и любите близких. Я думаю, все у вас будет хорошо. Ранок – гарний час змінити звички або власне життя взагалі. Головне – мати мотивацію. Хороший настрій залежить не лише від вміння і бажання жартувати чи дарувати радість іншим. Здоров'я – ось один з головних елементів відмінного самопочуття. Ще кілька занять. Нашого Андрія Ковальського буде не впізнати. Він вже скинув 8 кілограмів і вже зараз разом з тренерами розкаже, як привести до аполлонського виду спину та плечі. Не перемикайтесь. Черговий тиждень занять добігає свого завершення. Ефективність тренування, головне дієти, вже видно по моїх речах. На вагах мінус 8 кілограмів. І це, сподіваюся, не межа. Привіт, Сашко. Привіт. Зайві кілограми потроху йдуть, тепер хочеться більше об'єму, широку спину, великі плечі. Все буде. Сьогодні пропоную навантажити спину. До нас на тренування завітала Оксана Гуцай, тож сьогодні потренуємося разом. Привіт, Оксана. Привіт, хлопці. Ну, звісно, я намагаюся тримати себе в формі, але спину, як у Шварценеггера, не хочу. Такої спини у вас не буде, адже техніка виконання вправ для чоловіків та жінок відрізняється. Я покажу нюанси. Чоловіки і жінки ставлять перед собою різні цілі. Хлопці хочуть широку спину, а от дівчата зазвичай намагаються схуднути. Але одне правило спільне для всіх – розминка. Сьогодні будемо виконувати тяги в блоці – вертикальні та горизонтальні – і гіперекстензію. Сядьте на тренажер так, щоб ноги були зафіксовані під валиками, а гриф висів просто перед вами. Тягнути потрібно не руками, а одразу включати спину. Зводьте лопатки і опускайте гриф до рівня плечей. Тримайте гриф на згинах, тобто ширше плечей, прогніть спину, трішки нахиліться назад і тягніть до грудей. У верхній фазі не випрямляйте руки повністю. Для горизонтальної тяги упріться трішки зігнутими ногами в опору. Тулуб зафіксуйте вертикально і тягніть блок на себе. Робіть це м'язами спини, тобто зводьте лопатки. Якщо відчуєте навантаження на біцепсі, техніка неправильна.
Дівчатам потрібен не об'єм, а тонус м'язів спини. Тому не женіться за вагою. Головне – кількість повторів. Робіть 10-15 разів в трьох підходах. Дивіться просто перед собою і не нахиляйтеся за вагою. Нахили вперед збільшують ризик травмувати поперек. Гіперекстензія – можливо, найефективніша вправа для спини. Техніка виконання для чоловіків та жінок не дуже різниця. Підлаштуйте тренажер і виконуйте гіперекстензію плавно, без ривків. Якщо ви новачок, не опускайтеся дуже низько. Амплітуда руху приблизно 60 градусів. Для профі із сильною спиною можна збільшити кут до 90. Укріпити спину можна і вдома простою вправою. Ляжте на живіт і одночасно підніміть ноги та руки. Зафіксуйте тіло в такому положенні на секунду-дві. Три підходи по 10 повторів і ваша спина буде в тонусі. Натренована спина обов'язково вам віддячить, тож не нехтуйте цими вправами. Більше інформації на нашому сайті fakt.sctv.ua або ж у соцмережах. Хештег «Зможемо разом». Отже, тренуйтеся на здоров'я і дивіться наступні факти о 15.45. Приємного дня!